ранку, ми вже проснулись, знову рано. І, до речі, в Україні сьогодні вночі переводили годинники. І ми думали, що тут теж переводять годинники, потім ми зрозуміли, що годинник не перевівся, бо я подивилась, яка різниця часу з Києвом і з Прагою. І потім було видно, що там перевелося, тут ні. Потім тато почав шукати вже в інтернеті, і виявляється, якщо у нас переводиться кінець жовтня, то тут переводиться перша неділя листопада. І отак. І весною приблизно та ж система. Так, а ми йдемо на сніданок. Я записувала таймлапс, і тут затягнуло все повністю туманом. Я думаю, на таймлапсі то буде гарно виглядати. Нам вже принесли сніданок. Ми взяли панкейки з ягодами і шоколадом, поділились між собою. Нам тут принесли купу різних як-то додатків, типу варення. Соусів, варення, так. Ну і були ще ось такі теж з ягодами. І кавун. І тато такий каже, ти забула зняти. Кажу, ну нічого, буде так. Ми приїхали в Торонто. Зараз біля Онтаріо. Там літочки сідають. Ну, але я вам скажу, що вже туман трошки так більше розійшовся, вже більш-менш навіть видно от будинки, от самі висотки, ось там з туману ледь-ледь видно CN Tower. Так що ось так, йдемо прогуляємось, йдемо подивимось. Ох, і так злітає. Зараз ми біля Інукшук, це така історична пам'ятка місцевого населення Канади. І ще я тут трошки протупила. Тут літають дроном. А вгадайте, що правильно, я дрон з собою не брала. Хоча, в принципі, мені би було і страшно злітати, але зараз дивлюсь іменно тут, і погода нормальна, проводів немає. Могла би сміло і брати. Але я ще й переживала, що я не знаю правил, що можуть забрати, але скільки я вже тут питала, то... В принципі, як таких якихось інших правил, ніж в Європі, тут немає. І могла б літати. Ми приїхали вже ближче до CN Tower, йдемо зараз гуляти. Ясно, що зразу з татом пофоткалися на фоні. Так. Я не знаю, ще як мене чути, бо тут взлітають літаки і воно все гуде. Але чесно, я вражена, тому що я це все раніше бачила в фільмах, в серіалах, а зараз я це все бачу вживу. Це дійсно висотки, озеро, це просто, це щось чимось. А ще добре, що взяли окуляри, бо сонце почало досить так та й сліпити. От висотки, CN Tower, там озеро. І йдемо гуляти зараз місто. Ми зараз тут прямо біля води і дивіться, скільки тут катерів. Клас. Я б, до речі, поплавала. Трошки страшно, але я би поплавала. І ще, чесно вам признаюсь, я про це не знала, мені то тільки тепер розказали, але ось цей стадіон єдиний в світі, у якому відкривається дах. Точно знаю, що там грають хокей, ну і ще там щось точно треба за це дивитися, бо я за це навіть не дивилася, бо я про це просто не знаю. Ось цей стадіон будувався 5 років, а коли заливали бетон, то черга з машин тут була, здається, декілька кілометрів, і без перестанку його туди везли. А тепер ще прикол, знаєте що? Його будували 5 років. Возили це все, а зараз його продали і його хочуть так, якби, я не знаю, чи зруйнувати, перебудувати, чи щось просто, ну, типу, я не знаю, можливо, без якихось руйнувань перебудовувати. Ну, але якось ось так. Ще дивіться, скільки тут є байдарок, я так розумію, в якийсь певний сезон, період можна брати їх в оренду і плавати. Так, не знаю, чи видно на камері, але ось там от плаває Луні. Це символ Канади. І от він є зображений на доларі. Щось так от.
Не знаю, можливо, десь попадається буде ближче, я ще раз за стіну. Якби нам не пояснили, ми би стояли. Виявляється, коли світиться червоне і під тим іде відлік, це не відлік до часу, коли можна переходити дорогу, а це відлік, коли ти ще можеш її перейти. Бо тут взагалі от включився оцей білий чоловічок, тут переходять дорогу на білий колір світлофора, не на зелений. Він буквально, я не знаю, декілька секунд поплимає, потім зразу включається червоний з цією рукою і йде секундомір. І ви за той час можете перейти дорогу. Так, тут колись було старе депо. Тут є от різні вагончики. Ось цей взагалі клас. Так, ти зараз фотографуєш, щоб я не мішала. Ще один. Там. Короче, прикольно так. Цікаво, так хочу бити з іншої сторони. Ну, я вам скажу, виглядає так атмосферненько, знаєте, як з якихось історичних таких американських фільмів. Тут ще є така маленька колія, от ми якраз де так от по колу, то їздить такий маленький перевозик, катає дітей. О, до речі, school bus і башня. Гляньте, як тут. Який ще тут вагончик, ну атмосферненько так, особливо такий, як то старовинний вагон на фоні таких сучасних багатоповерхівок. Тут щось такі станції старі, одна, друга. Переїзд. Що? Ось такий от музей під небом. Торонто Ройлвей Мюзеєм. Досить цікаво тут так пройтися разок, глянути, подивитись, погуляти. Чи хочете прикол, тут роблять сік фреш з бамбука. Що тут можна тільки не знайти, серйозно. Гляньте, як швидко наступив туман, вишки майже не видно. Ви собі уявіть, якщо там зараз хтось поїхав, ну о, зараз ми подивимося. Поки їхали, сонечко світило, а тут бац, я не знаю, буквально хвилина-дві. Туман. А то щось так є, я не знаю, той туман то з'явиться, то пропаде, то з'явиться, то пропаде. І швидко. О, я, до речі, вам ще знімала, там ще так ледь-ледь було видно вишку, зараз вже все. Який тут перевозик, знаєте, як з того мультика? Я точно не можу згадати, як мультик називається. Перевозик Чанкін, Памкін, коротше, я не знаю, якщо ви пам'ятаєте, то пишіть в коментарях. Так, а ми вже йдемо, де будемо їхати. Вже так трошки погуляли, подивились, ну і потім будемо вже, напевно, брати ще якісь екскурсії і йти дивитися. Тут ще є акваріум великий, так що, думаю, підемо ще дивитись на рибок, акул, черепашок і на все-все, що там є. Ще десь тут є зоопарк, але на зоопарк потрібно потратити точно день. Коротше, багато всього вже є. Гляньте собі, як примостилися. Так, ще головне, щоб вона в мене камеру не вкрала, бо я знаю, що вона ще красти любить. І нічого не смущає. І добре. Так, ще хочу вам розказати про паркінг тут. Паркінг у даунтаун дорого. $20 до 6 вечора, я так розумію, від 6 ранку. Ну, це ще, як кажуть, в принципі, ще нормально, бо є і по $30. Ну, а якщо десь за межами даунтаун, десь якісь менші райончики, міста, то десь $1-$1.50 за годину. Ну, а коли довгі вихідні, оці так, якби long weekend, це безкоштовно. Паркінги безкоштовні. Також державні свята. Паркінги теж безкоштовні. Як я розумію, не знаю, чи по всій провінції, чи по всій Канаді взагалі. Ну, приблизно я вас зорієнтувала, наскільки сама знаю. Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room, and damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait.
Гляньте, який тут атмосферненький такий райончик, будиночки ці, знаєте, як в серіалах, у фільмах. До речі, тут багато українців живуть. Тут прапор, там прапор. Коротше, тут дуже багато наших прапорів. Клени, жовто-золота осінь. Ще є наш прапорець. У нас на цій вулиці живуть, як то, татові друзі, друзі сім'ї. І ми приїхали до них. Ми звертаємо увагу, що іменно там, але подивіться, в яких класних, як то, пакуночках ви собі купляєте. Це на 8 штучок туди поскладали і так класно берете, як пакетик за ручку і понесли. Місто побачили, такі трошки екскурсії. Ну а далі буде ще більше. Завтра ми вже йдемо вирішувати справи з нашими документами і шукати, де нам далі жити. Що нам далі робити, бо якось жити так по готелях і далі, ну, не варіант. Тато каже, знімай навпроти вікна, бо тут, ну, краще, але щось воно на камері не дуже, бо через світло відбувається і стіна, і все решта. Але я пробую говорити чим побільше, бо надіюся, що тут пролетить літак, і тоді виглядає досить класно. Але, як назло, він зараз не пролетить, хоча вони тут зараз літають чуть не кожної хвилини. Коротше, літака, походу, не буде, тому всім до завтра, до завтрашнього відео, до завтрашнього влогу. Всім па-па. Де ти був? Давай назад, дубль два. Назад. Та ти можеш теж подивити. І що, я казала, що немає літака, зараз я дивлюся, але я не знаю, чи його буде видно, до речі. О, чуєте, чуєте, як годить? То літак годить. Та, видно, все. Ну, вийшло не так, як хотіли. Але літак є, ми на його фоні, все класно. Так що все, тепер точно, па-па.